1944 рік, Італія, місцина поруч з давнім італійським монастирем Монте-Касіно, що знаходиться за 120 кілометрів від Риму. У ніч 17 на 18 травня українець Михайло Паньковець, родом із Березнівського району Рівненщини, захоплює перший бункер в німецькій оборонній фортеці. Невдовзі він знешкодить ще три і загине, атакуючи п'ятий. Так армія Андерса в складі британського війська почне успішний наступ в одній із чотирьох найбільших битв Другої світової війни. Українці воювали в багатьох арміях різних держав. Вони терпеливо чекали і твердо вірили у політичне майбутнє країни. У шинелях польської армії Андерса зарекомендували себе не тільки як відважні вояки, але й обговорювали створення власної збройної формації. На жаль, союзники таку ініціативу не підтримали. Багато з них закінчать життя в еміграції та на спецпоселеннях в глибині СРСР без медалей та нагород. Солдати армії УНР на початку 20-х років минулого століття залишаються без держави. Їхня доля складна і суперечлива, як і більшості національних меншин, що проживатимуть на території новоутвореної Другої Речі Посполитої. УНРівці у листопаді 1920 року переходять річку Збруч та опиняються на території Польщі. Незважаючи на складні умови проживання в таборах для інтернованих, українці організували різні заходи. Після реорганізації на 1921 рік цих таборів стало 5. Умови утримання в таборах були дуже складні, не вистачало найнеобхіднішого – їжі, білизни, медикаментів. Але, незважаючи на це, в таборах розвивалася дуже активно культурно-освітня діяльність, діяли театральні гуртки. Ну і певною кульмінацією стало утворення Українського університету у таборі Ланцута у червні 1921 року, ректором якого був відомий професор Василь Біднов. Згодом інтернованих вояків звільняють. Вони шукають кращої долі. Багато українських військових у пошуках роботи переселяються у різні куточки Другої Речі Посполитої, зокрема на територію Волинського воєводства. Тут в рамках експерименту Юзевського були сприятливі умови для проживання, а головне – розвитку національних проєктів. Українці також їхали до Чехословаччини, Франції та в інші європейські країни. Проте більшість з них мріяла повернутися до України. Їм це вдавалося, адже відомо про облаштовані цілі поселення, наприклад, неподалік Рівного. У селі Бабин Рівненського повіту, де влаштувалися на роботу на цукроварні біля 100 старшин української армії, яких очолював генерал Хорунжий Євген Білецький. Умови праці були також дуже складні, але знову ж таки активно розвивалася культурно-освітня робота, був утворений хор, струнний оркестр. Подібні поселення виникали в Шпанові, Цумані та інших місцях Волинського воєводства. Багато з цих людей складуть кістяк національно свідомих українців, які у складі ОУН, а пізніше УПА, боротимуться за самостійність. Дехто з колишніх УНРівців продовжить військову кар'єру у складі польського війська. Підписали угоди про контрактну службу в польській армії. Ну і закінчили навіть навчання Академію Генерального штабу Польщі. Біля 100 старшин колишньої армії УНР були контрактниками в польській армії. І ось коли розпочалася Друга світова війна у 1939 році, всі ці військові, які служили в польській армії, прийняли участь в німецько-польській війні. Через декілька тижнів зі сходу на Польщу нападе Радянський Союз. Невдовзі 240 тисяч польських військових, у тому числі 20 тисяч етнічних українців, потрапить у полон, а пізніше їх переселять у далекі райони СРСР. Частина з них, от військових, зокрема, ви знаєте, була знищена навесні, у квітні, квітні-травні 1940 року за рішенням Політбюро в Катині, в Старобільську, в Осташкові. Вони були розселені, це більше 21 тисячі військових польських, там, від вищих офіцерів до середньої ланки. Але значна частина залишалася в радянських таборах.
Сталін не розглядає поляків як окремий народ, тому згідно з планом Молотова-Ріббентропа територію Другої Речі Посполитої поділено між агресорами. Він не визнає польський уряд в еміграції і організовує переселення громадян Польщі. З 1939 по 1941 роки відбуваються 4 масові кампанії. За цей час було депортовано, за різними підрахунками, від 320 тисяч до півмільйона громадян колишньої Другої Речі Посполитої. Етнічний склад цієї групи був різноманітний. Це були і етнічні поляки, і українці, і білоруси, і євреї. Таким чином, від 320 до півмільйона тисяч опинилося у віддалених районах СРСР громадян колишньої Другої Речі Посполитої. Разом з військовополоненими ці громадяни складуть основу майбутнього збройного формування, що воюватиме на боці союзників. Після неочікуваного нападу Гітлера Сталін шукає союзників. Через декілька тижнів Радянський Союз налагоджує дипломатичні стосунки з польським урядом в Лондоні і домовляється про створення армії з числа депортованих військових і переселенців Другої Речі Посполитої. Формуванням командуватиме Владислав Андерс. 30 липня 1941 року сторони підписують відповідний дипломатичний договір, а через 2 тижні видано наказ про амністію всіх арештованих та ухвалено угоду про організацію збройної одиниці на території СРСР. Армію з числа громадян та військових Другої Речі Посполитої створюють для спільної боротьби радянських та військ союзників проти Німеччини. Спочатку формування з серпня 1941 року набір був абсолютно добровільним. Тобто до складу армії генерала Андерса могли потрапити представники усіх національних меншин. Не лише етнічні поляки, а й білоруси, українці, євреї. Однак 25 грудня 1941 року Радянський Союз визнає свою помилку в тому, що він дозволив набирати полякам, українців, білорусів та євреїв. У Москві розуміли, українці, перебуваючи у польському війську, можуть пізніше претендувати на етнічні землі. Тому наприкінці грудня 1941 року видано наказ, згідно з яким в армію набирають лише поляків. Формування армії проходить у складних умовах. Сталін наполягає на якнайшвидшій участі Андерса у воєнних діях, однак генерал чекає, допоки військо повноцінно укомплектують. Оця новосформована армія, а вона формувалася на території Радянського Союзу, але з допомогою західних країн. Тобто озброєння, обмундирування, продовольство давали західні країни, значні поставки були сюди. У липні 1942 року було прийнято рішення про передислокацію, про евакуацію армії генерала Андерса на територію Ірану з СРСР. Така потреба існувала через те, що Японія в цей час розпочинає активні бойові дії в Південно-Східній Азії. І британцям потрібно було військове формування, яке б могло стояти на захисті нафтових родовищ Ірану, Іраку і так далі. Невдовзі армія Андерса воює в Сирії, Лівії, Єгипті і закінчує бойовий шлях в Італії, де здобуде найбільшої слави у битві під Монте-Касіно. Пліч-о-пліч з поляками воюють українці. Досить часто українців звинувачували у їхніх минулих гріхах, називаємо це так, у членстві в організації українських націоналістів. Відомий факт, коли виключили зі складу армії 29 українців у складі армії генерала Андерса, яких звинуватили у зв'язках з організацією українських націоналістів. Навіть в лавах польської армії українці влаштовують 2 таємних з'їзди. В умовах великої небезпеки вони розмірковують, як звернути до себе увагу і знайти союзників. Поляки максимально розсіюють українців по різних частинах та загонах армії. Однак, коли формування перебувало на території Іраку, 300 патріотів зібралося на свій перший з'їзд. Було прийнято рішення про те, що необхідно заявити про себе решті українців у світі, про те, що українці перебувають у складі армії генерала Андерса, що вони так само воюють, що вони вимушені воювати під чужими мундирами, але під цими мундирами б'ється українське серце. Вони так само долучаються до ведення бойових дій. Другий національний з'їзд був проведений на території Палестини, і відомий факт, що українці зустрічалися таємно з представниками англійської та американської влади з метою утворити власне національне військове формування.
Ті переговори не могли закінчитися успіхом, адже Британія перебувала у союзі з Польщею, а Україна не мала власної держави взагалі. У 1943 році командування союзників приймає рішення включити формування Андерса до 8-ї британської армії, яка веде активні дії на італійських Апенінах. Від січня до травня наступного року поляки беруть участь в одному із найбільших протистоянь Другої світової війни – у битві під Монте-Касіно. Союзники понесли величезні втрати. Це близько 50 тисяч військовослужбовців, серед них близько 8 тисяч загинули, решта були поранені. Це під Монте-Касіно. Його часом цю битву під Монте-Касіно називають другим Сталінградом або Міні-Верденом. Настільки жорстокими і кровопролитними там були бойові дії. Монастир, що знаходився на підвищенні, був ключовою позицією у німецькій лінії оборони. Військові обох сторін розуміли, хто володітиме Монте-Касіно, той володітиме Римом. Тому американці не шкодували авіабомб, а відтак зруйнували вщент історичну пам'ятку середньовіччя, за що італійці не можуть пробачити донині. Німці не здавалися. Перелом у битві настане у травні після успішної атаки армійців Андерса. Перша атака польської армії розпочалася 11 травня 1944 року і завершилася повним провалом. Друга атака розпочалася в ніч з 17 на 18 травня і була значно успішнішою. Варто сказати про те, що перший бункер в обороні Монте-Касіно захопив саме українець Михайло Паньковець, вихідець з селище Погорілівка сучасного Березнівського району Рівненської області. В ході битви під Монте-Касіно армія генерала Андерса втратила близько 1000 військовослужбовців. Серед них ми виділяємо близько сотні українців, які нині поховані на Монте-Касіно. Точно ідентифікувати національність загиблих подекуди складно, стверджують історики. Могили українців підписано польською мовою, і лише попередні переписи з фіксацією релігійної приналежності допомагають становити істину. І закінченням війни формування опиняється у складній ситуації. У Польщі до влади приходить прокомуністичний уряд. Туди повертатися ніхто не бажав, тому частина солдатів польської армії емігрує на Захід, а інша – додому, як дехто з українців та білорусів. На жаль, їх чекала сумна доля переселенців Радянського Союзу. Все завершилося у 1951 році, коли в ніч із 31 березня на 1 квітня була проведена операція по депортації колишніх андерсівців разом із їхніми родинами у глиб СРСР. У колишніх андерсівців було відібрано усе майно, були відібрані медалі. До речі, багато хто з них були відзначені хрестом з мечами за взяття Монте-Касіно. Українець Андрій Лайко емігрує до Британії. Все життя він займав активну громадянську позицію, а у лавах армії Андерса був учасником таємних переговорів із союзниками. Хорунжий отримав найвищу польську нагороду – хрест з мечем, адже відважно воював під Монте-Касіно. Після війни проживав неподалік Манчестера, де помер у глибокому смутку в 1964 році, не побачивши батьківщини, за яку так вболівав. Українці в лавах Андерса продемонстрували складну долю нації без держави. А взагалі, хтось воював у червоноармійській формі, хтось з тризубом на Мазепинці, а хтось у польському однострої. Без політичної незалежності було складно знайти своє місце у подіях Другої світової війни.